Привіт усім! Сьогодні ми з вами приготуємо полядвицю на соляній подушці. Для неї нам потрібно 500 грам свинини, 1 столова ложка гірчиці, 2-3 зубчика чеснику, суміш спецій для свинини, 2-3 столових ложки соєвого соусу, 2 столових ложки оливкової олії та 1,5 кілограма солі для подушечки. Для початку беремо м'ясо та наштуговуємо його чесником. Для цього беремо ножик, робимо глибокий надріз і вставляємо сам чесничок. Тепер беремо глибшу миску, перекладаємо м'ясо та змащуємо його гірчицею. Соєвим соусом. Та оливковою олією. Вкладаємо у посудину, яка закривається. І залишаємо маринуватися на 1-2 години. Закриваємо і ставимо у розігріту до 200 градусів духовку. Залишаємо на 30-40 хвилин при такій температурі. Після зменшуємо до 120 градусів і залишаємо ще на годину. Треба орієнтуватися по своїй духовці. М'ясо готове. Ми готували його на соляній подушечці, тому що сіль дозволяє продукту рівномірно приготуватися і забирає надлишки жиру. Крім того, продукт, який готується на солі, не потребує нагляду і не пригоряє. Можемо виймати м'яско, воно трішки охолоне і можна подавати на стіл. Всім смачного! До зустрічі!